про забезпечення порядку. Ми сьогодні провели селекторну нараду, на якому було наголошено на ключовому тезисі, який ми з вами обговорювали. Воєнного стану треба остерігатися ворогам України та бандитам. Пересічним українцям нема чого боятися. І ми забезпечимо захист і спокій наших громадян навіть в рамках військового стану. В цілому ситуація нормальна, викликає занепокоєння ситуація в Одесі. Було два інциденти. Вчора з нападом на одного із політиків. Сьогодні зіткнення було з молодиками, які там пробували віджимати, так скажемо, очередний строймайданчик. Затримано 17 осіб. Я пропоную обговорювати додаткові заходи по Одесі.